Прилітають і гради, і снаряди, і гвоздиками обстрілюють, і як їх називають, фосфор, усе. Усе літає. Все, що можна, на експериментірно. Села Токмачки 90% вже нема. Її вибили просто. Просто нема. Пані Валентина – жителька села Мала Токмачка Пологівського району. З чоловіком та донькою переїхала сюди 4 роки тому з села Нижня Дуанка Луганської області. Жінка каже, одного разу вже довелося тікати від війни, вдруге залишати домівку не збирається. Ось бачите, лази, куди поїдеш, куди їх бросиш? Нікуди не виїде. Ми на своїй землі, в своїй хатинці, ну, куди бігти? Я вже набігалася від душі. Не в тому возрасті, щоб вже бігти кудись. За границею ми не потрібні, це 100%. А візь, куди не поїдь, треба кошти. А де коштів брати, якщо не працюють? За словами Валентини Фесенко, до життя на лінії вогню вже звикли, хоча морально триматися подеколи важко. Будинок у нас пошкодило ще 31 августа. У 2 ночі до нас прилетів снаряд, там у полісадник. Повибивало нам усі вікна. Двері покрутило, кришу побило, ми її перекрили. Це второй раз нам кришу побило. На огороді там, підете, поснімайте, у нас яма велика. Як басейн. Як басейн. У нас замулило через неї колодязь, у нас в дворі води нема. Ходимо по сусідах, у кого позалишалось колодязі, і носимо воду. Води в дворі нема. Адміністративні будівлі, магазини, поштове відділення, де працювала пані Валентина – все це у селі було знищено в перші місяці повномасштабної війни. Ворожий снаряд перетворив на руїни і місцеву школу, де навчалася 12-річна донька Валентини Фисенко. Навчати я не вчитель, а 6 клас я не об'ясню всі теми. І у вчителя нам нічого не присилають, навіть якщо смс-кою присилали, ми хоч би книжку там. Книжок же ж нема, нема нічого. Село Мала Токмачка знаходиться в 4 кілометрах від лінії фронту. До повномасштабного вторгнення тут мешкало 3 тисячі людей. Нині – до сотні. Серед них 9 дітей. З квітня минулого року у селі відсутній зв'язок, електро- та газопостачання. Анна Червата, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.